Друзі, всім добра, миру. Сьогодні 10 червня, 7 часов 50 хвилин. Я йду в воєнкомат по повістці. Ось о, полюбуйтеся, повісточка. Йду по повістці. Уже я був позавчора, обновив дані. І сьогодні буде комісія, якась районна, наверное, комісія, щоб отримати квиток військовий. Ну, в общем, іду. Що буде, ще поки не знаю. Ну, а далі, подалі подивимося. Як пройду комісію, потім вийду на зв'язок, відпишуся. А поки ось о, дивіться на мене, сенсів немає, без побою. А далі побачимо. Так, добре, все, миру, добра. Я пішов.